господарства 22 320 гривень на благоустрій. На благоустрій населених пунктів територіальної громади заплановані видатки в сумі 4 мільйони 678 тисяч 330 гривень. І місцеве обладнання 1 мільйон 213 тисяч 500 гривень. На оплату комунальних 1 мільйон 24 гривень, на переселення вуличного освітлення забезпечити обговорював програму соціально-економічного розвитку на наступний рік. На наступний рік у нас заплановані видатки на здійснення заходів із землеустрою, членський внесок до асоціації органів місцевого самоврядування 18 тисяч гривень і на заходи запобігання ліквідації надзвичайного військового випадку. Це в нас поповнення матеріального місцевого резерву 200 тисяч гривень. І всі ті транспорти, які я вам перед цим визначила. Це такі у нас будуть надходжені видатки на наступний рік. Якщо є питання, задавайте. Є питання? Добре. Ставлю проект рішення про бюджет 16 громади 2026 на голосування. Рішення. Дякую, шановні депутати. Закріпно роботу. Дуже невелике. 39 питань порядку для розглянути. Є які зауваження щодо ведення сесії? Тому 30. Тому